Твій газзбут. Під таким брендом працює ТОВ «Закарпатгаззбут», що входить до топ-10 постачальників газу в Україні. Про це свідчать показники діяльності підприємства. Так, за перше півріччя 2021 року клієнти спожили майже 161 мільйон кубометрів газу. Це на 17,6% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Що стосується юридичних осіб, їх споживання газу зменшилося на 2,5 мільйони кубометрів або на понад 21%. Оскільки основною категорією споживачів в регіоні є населення, яке 85%, на яке припадає споживання газу, відповідно, що і цей обсяг зменшення обсягу на 32 мільйони, фактично, це за рахунок зменшення споживання населення. Якщо минулого року за перше півріччя в середньому сім'я спожила 670 метрів кубічних газу, то в цьому році середнє споживання за півріччя становило 605 метрів кубічних газу. Не дивлячись на те, що споживання дійсно значно зменшилося, так, на жаль, рівень заборгованості він залишається досить значним, високим. Майже 800 мільйонів гривень заборгованість станом на 1 липня 2021 року. Ужгород, Виноградів, Мукачево та жителі цих районів у лідерах серед боржників, а це 60%. Найкраща ситуація щодо розрахунків у громадах перечинати Великого Бересного. Ми розуміємо, що весь обсяг споживання 90% припадає на опальний період, а в літній період споживачі доплачують той обсяг, який спожили в зимовий період. Відповідно, тому і сума, якщо порівняти з початку року, вона зменшилася. Споживачів, скажімо так, у яких критична заборгованість, це близько, трошки більше як 10 тисяч, і середня заборгованість таких споживачів сягає 6,5 тисяч гривень. До слова, через борг споживачі не отримають субсидію, а це 11% закарпатців за попередній опалювальний період. Доводити справу до суду теж не варіант через додаткові витрати. Тому варто звернутися до «Закарпатгазбуту» з питань реструктуризації боргу і зберегти право на субсидію. Або ж скористатися тарифом «Твій газ – рівномірний платіж», що вже зробили понад 3,5 тисячі закарпатців. Це означає те, що споживач сплачує щомісячно рівномірно на протязі дії тарифу до 30 квітня однакову суму платежу, яка розраховується, виходячи з його особистого річного споживання за минулий рік. Обсяг газу множиться на фіксовану ціну, яка буде незмінною 7,99, і ділиться на кількість місяців до завершення дії тарифу і сплачує щомісячно, незалежно від обсягу свого споживання, оцю фіксовану ціну. Варто додати, через зростання цін на природний газ як в Україні, так і в Європі, де середня ціна сягнула 15 гривень за кубометр, «Закарпатгазбут» зупинив дію тарифів місячний та «Твій газ на зиму». Раніше акція називалася «Твоя енергонезалежність». Усю інформацію можна знайти на офіційному сайті підприємства. Також користуються популярністю у краян онлайн-сервіси, особистий кабінет та чат-боти у Вайбері та Телеграмі.